У міській дитячій поліклініці, що на вулиці Тичини, відкрили оновлений кабінет ультразвукової діагностики. У колись сірому і не надто зручному приміщенні тепер яскраво і по-дитячому затишно. Ремонт був необхідний давно, і його вдалося зробити коштом підприємства. Ремонтні роботи коштують 200 тисяч, і ми закупили нове все умеблювання, яке для діток буде приємним. Це коштувало близько 80 тисяч. Купили нові спеціальні жалюзі blackout для того, щоб правильно могти працювати, і щоб роздільна здатність при УЗД-обстеженні для лікарів була оптимальною. Максимально ми постаралися зробити так, щоб дітям було приємно і комфортно. Нам головне – працювати на хорошій апаратурі. Вона в нас є, тому в нас, в принципі, не змінилось нічого. Але приймати в такому кабінеті – це, звичайно, мотивує. І дітям, я думаю, буде досить приємно знаходитися в цьому кабінеті. І на здоров'я, розумієте, що візуальна картинка не впливає, але на психологічне здоров'я впливає. Такі оновлення – це ще один крок до того, аби комунальні медичні заклади ставали конкурентно спроможними, а всі мешканці Івано-Франківська могли отримувати якісну і своєчасну допомогу, зазначає міський голова Руслан Марцінків. Це є наша дитяча поліклініка. Тут дуже важливо, щоб умови були нормальні, бо дітки бояться, коли приходять в цей заклад. І дуже важливо, щоб воно було оновлено чистенько, гарно. Ну а плюс у нас тут гарні лікарі, які надають медичну допомогу, тому запрошуємо, хто ще не підписав декларацію з нашою дитячою поліклініками чи дитячою лікарнею, будь ласка, підписуйте. А представниця Івано-Франківська у Верховній Раді Оксана Савчук додає, що важливо, аби малозабезпечені громадяни також мали змогу отримати повний спектр лікарських послуг, не звертаючись до платних приватних закладів. Те, що ми робимо у місяці здоров'я, говоримо про профілактику, і те, що ми починаємо від вже останніх років 10 активно ремонтувати комунальні приміщення, це є кабінети уролога, окуліста, це є кабінети різних профільних лікарень. Це означає, що це дуже важливо, тому що це дозволить нам людину гарно обстежити, дати їй медичний висновок, а головне – пролікувати у сучасних умовах в комунальних закладах міста. Варто зазначити, що в дитячій поліклініці віднедавна запрацював неонатальний скринінг. Новонароджених можна перевірити на 21 рідкісне захворювання. Вчасна діагностика та комплексна терапія дозволяє запобігти розвитку захворювання, повністю нівелювати симптоми хвороби або значно полегшити їх, щоб забезпечити дитині повноцінне життя.